Привіт! Сьогодні ми поговоримо про монету 1 тайський бат 1977 року з мідно-нікелевого сплаву. Ця монета була чеканена з 1977 по 1987 рік, тоді як у обігу вона була з 1977 по 2008 рік. Діаметр монети становить 25 мм, а вага 7 грамів. Це спеціальна ювілейна версія монети, яку було випущено до 25-річчя коронації короля Рами IX. На лицевій стороні монети зображений портрет Чулалонгкорна, який пізніше став Рамою IX, у формі командира військового корабля. Він був коронований в 1946 році і правив Таїландом з 1946 по 2016 рік. На зворотньому боці монети зображений корабель, який є символом прогресу Таїланду, який досягнуто за правління Рами IX. Також існує різновид монети 1 тайський бат 77-го року із зображенням на оборотній стороні монети храму Ват Арун, розташований на березі річки Чаобхрая в Бангкоку, столиці Таїланду. Храм відомий своєю красою та архітектурними особливостями, і його зображення часто використовується на монетах Таїланду. На монеті також зазначений номінал 1 бат і напис Раттанакосін, який відноситься до історичного району Бангкоку. Сподіваюсь, що вам було цікаво, тож не забувайте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі найновішої інформації про нумізматику. До зустрічі!